Друзями вони стали у Львівському госпіталі. Михайло родом з Кіровоградщини, Андрій – із Рівненської області. Саме він вистояв неушкодженим у Донецькому аеропорту, а от поранення отримав, коли вже звідти поїхав. Пуля попала в живот, розірвала шлунок, кишечник і порвала хребет. Постійно люди, які такі травми отримують, вони до 4 місяців в лежачому положенні проводять, а потім вже починають займатися. У нас якось воно так ускорено пішло. Ну от мене в перший же день одразу посадили в крісло і сказали: «Їжай». Нема чого лежати. Да, от. І на наступний день вже займався в спортзалі. Реабілітологи кажуть, хлопці у госпіталі ставлять на ноги навіть найважчих пацієнтів. Михайла поранили під Дебальцевим. Отримав поранення в спину, пронизував 10-й, 11-й позвоночник грудної клітки. Ну і з того дня не відчуваю ніг. Поки на візочку ми временно, надіємося стати на ноги і все буде добре, думаю. Попереду у них ще декілька курсів реабілітації, поміж ними відпустки додому. А наразі з допомогою волонтерів у них була навіть перша прогулянка Львовом. Ну, інтересно було подивитися город, в собор заїхали, свічку поставили. За нас, за хлопців, які ще там. Біля оперного театру так проїхалися. В піцерію, кажете, заходили? Так, да, в піцерію заїжджали. Ну, теж десь в центрі, навіть не пам'ятаю, як називається. Ну, так. Уютно. Найближчі 3 місяці Андрій та Михайло лікуватимуться коштом держави, а от далі ставати на ноги доведеться власними грошима. На все треба время, воля і терпіння, і не падати головне духом і не замикатись на одному чомусь. Аби допомогти бійцям, у Львові навіть влаштовують для них благодійний концерт. 26 числа, ось у мене афіша є, 26 квітня, це в неділю, Шевченківський гай «Співоче поле». Ми робимо великий концерт патріотичних пісень, тут буде дуже багато артистів. І ми так само під час цього концерту будемо збирати кошти для Михайла Береги і для Андрія Мельника. Підтримати цих мужніх юнаків може кожен. Номери їхніх карткових рахунків та телефон волонтерки, яка опікується хлопцями, ви бачите зараз на екрані. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.